У Миколаєві станом на 20 червня тимчасово призупинило роботу понад 20 точок видачі безкоштовної очищеної води на базі комунального підприємства «Миколаївоблтеплоенерго». За деякими адресами змінився хімічний склад води. Про це кореспондентам Суспільного сказав директор обласного комунального підприємства «Миколаївоблтеплоенерго» Микола Логвінов. За два тижні, говорить Логвінов, всі 79 точок видачі очищеної води знов працюватимуть. 27 станцій стоїть, 4 з них, 3 з них зараз запустяться, 24 ще будуть стояти. З підривом Каховської ГЕС і з погіршенням хімічного стану води, в тому числі в свердловинах і в водопроводній воді, мережі, то ми то стан точок став гірший. Тому вони гірше працюють, тому точки, як проходить аналіз і нашої лабораторії, і санепідемстанції, приходить припис, то ми їх зупиняємо, чистимо, міняємо мембрани, там проводимо наладку і знову запускаємо. У нас є онлайн-форма на широкому доступі, де людина може зайти, подивитися, де ця, яка точка працює, яка не працює, і ця форма постійно оновлюється.